Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Пісков заявив, що будь-яка війна закінчується миром. Бачимо, як змінюється ця риторика, але в Росії закцентували свою увагу на іншому. В Росії обурюються, мовляв, ось так і живемо. Чиновники можуть собі спокійно розповідати і писати слово «війна» на всю країну. А якщо ти напишеш або скажеш це слово, то отримуєш щонайменше дискредитацію або 7 років в'язниці, як інші такі ув'язнені по цій статті. І це лицемірство повторюється завжди. Росіяни кричать, що не люблять Захід та його традиції, а тим часом люблять святкувати Геловін. Ранок починається не з кави, а чергової ініціативи депутатів у Держдумі запропонували імпортозамістити Геловін. Необхідний ребрендинг цього свята зі збереженням більшої частини атрибутики, але зміною духу. Депутат запропонував перейменувати його на «Ніч таємних історій». Тим часом заступник голови Мінфіну порадив росіянам не зберігати заощадження в іноземній готівковій валюті, тому що це небезпечно. Готівкова іноземна валюта більше не є безпечним способом заощадження, сказали в Росії. Хто не довіряє банкам і страховим, значить кеш нібито не варіант «купуйте золото». Ну, росіяни ж багато золота куплять, це сказав Мойсій, виступаючи на московському фінансовому форумі. Ще раз скористаюся своєю трибуною, щоб сказати «я вже перепрошую, я так із завзятістю п'яного кажу, так, але наявність іноземної валюти більше не є безпечним способом заощадження». Американці-швейцарці вже обмежили приймання своїх старих банкнот, отже європейці, очевидно, логічно, якщо вони 500 євро не друкують, отже, мабуть, теж у якийсь момент обмежені. Ну, тобто, шановні, хто слухає з аудиторії та й не з аудиторії, звісно, тут таких немає, сподіваюся, ну, ось це гірше, так. Ну, і просто з іншого боку, люди все одно не хочуть нести в банк, щоб не говорили професійні фонди і страхові компанії. Вони хочуть зберігати, як говорили в 90-ті роки, скляні банки в городі. Але інший варіант є, я так потихеньку, спойлер невеличкий, скажу, після обіду сьогодні буде сесія «Ювелірне мистецтво як інвестиції». Ось, тому, значить, хто не довіряє банкам і страховим, значить, але кеш не варіант, ну, приходьте, купуйте золото, у нас. У нас воно є. Ну, кажуть, що золото є, кажуть, що євро, долари і західні валюти, вони, так би мовити, ненадійні, неліквідні. Ну, звісно, ця історія буде нормальною для пересічного росіяни, який взагалі нічим не цікавиться. Навряд чи у такої людини будуть великі запаси рублів, які він охоче поміняє на золото, але, знову ж таки, якщо повертатися до деталей, до важливих деталей, то російська національна валюта, вона впевнено йде до позначки 100 рублів за долар. Влада РФ готова свідомо допустити обвал рубля, щоб полегшити наслідки міжнародних санкцій. Про це нам повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на свої анонімні джерела. Відтоді, як через міжнародні санкції в червні московська біржа зупинила торги доларом і євро, для розрахунку курсу рубля Банк Росії покладався на міжбанківські операції. Такий тиск посилив дефіцит іноземної валюти. І станом на 15 жовтня рубль ослаб приблизно на 9% порівняно з останнім торговим днем. За цей же період також знизився курс рубля до китайського юаня, який став головною альтернативою долару та євро – після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На Мосбіржі рубль впав до юаня на 11%, до 13,26, що стало найнижчим показником з травня. Міністерство економіки Російської Федерації вже заклало на 2025 рік слабший рубль. Чиновники очікують, що його середній курс становитиме 96,5 рубля за долар проти 91,2 рубля цього року. Останнє послаблення рубля відбиває труднощі із зовнішньоторговельними платежами, із якими зіткнулися імпортери та експортери. Через загрозу вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки
банки ключових торгових партнерів Росії, зокрема Китай та Туреччина, почали відмовляти в обробці транзакцій із Росії.